Унаслідок нічної атаки дронами пошкоджено житловий сектор. Десятки будинків залишилися без вікон та даху. Один чоловік отримав осколкові поранення. Син приїхав і мені одразу почав не розстраювати. Сказав, що мама, збирайся, тільки не розстраювайся, всі живі, здорові, ну, голова перебинтована і осколочне ранення. Ну, не сказала, коли приїхала, от це побачила все. Говорят, что ночью вот сюда прилет был, этот дом, и вот это взрывной волной вот это повредило сколько домов. Зараз після цих всіх процедур поїдемо до лікарні, щоб там вже точно УЗІ зробили. У 22-й годині була повітряна тривога. Із 22 до 2 години і 20 хвилин ночі тут літали шахеди, і не один. Просто ми сиділи у підвалі, ми чули їх і відчували, тому що були вибухи на нижче туди, на території, на об'єкті. А вже четвертий вибух, який був тут уже у нас безпосередньо на території, то, звичайно, вже повилітали і вікна, і двері. Ми були у підвалі, тому це нас спасло те, що ми виконали те, що треба для збереження життя. Звичайно, все, якби була в спальній кімнаті, то, звичайно, накрило б склом повністю. Як кажуть, нелюди є нелюди, нічого від нього, від них хорошого немає. Я на квартирі жила, не на дачі. Ну і тут це случилося таке. Ми приїхали оце зараз, тому що я хворію. Та й це вибралися тільки. Ждемо міліцію. Казали, через годину приїдуть. Приїдуть і будуть зафіксують, що тут. Ну тут фіксувати нема що, як бачите. Кучка. На місці з ліквідації наслідків працювали представники Державної служби з надзвичайних ситуацій, поліції, адміністрація та департамент житлово-комунального господарства, розповів Антон Ужва, заступник голови адміністрації Інгульського району. На даний час пошкоджено около близько 17 будинків. Зараз ще адміністрація разом з департаментом ЖКХ проводить обслідування житлового сектору. Мабуть, ну, такі зараз пошкодження – вибити взагалі вікна. Був приліт дрона у житловий будинок. Пошкоджена, майже зруйнована. Біля цього будинку теж пошкоджено ще один приватний будинок, там постраждала одна особа. На даний час співробітники адміністрації та комунального підприємства «Пілот» надають допомогу мешканцям, видають ОСБ, закривають вікна, тенти. Ми далі будемо працювати вже по її відновленню після звернення громадян. Богдана Будолуце, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.